Шапаренко. М'яч зберіг для своєї команди в центрі поля. Подивіться, хороша яка передача на Калітвінцева. Калітвінцев м'який навіж до штрафного майданчика. 2-0. Микола Шапаренко робить собі подарунок до 20-го дня народження на 16-й хвилині гри. Микола Шапаренко головою м'яч у сітку воріт Олімпіка спрямовує. 2-0 стає рахунок у цьому матчі. Дивимося ще раз. Класна подача від Владислава Калітвінцева. І взагалі вся атака дуже хороша від київського «Динамо». Ну і завершення якісне від Миколи Шапаренка. Микола Шапаренко вибігає із-за спин суперників. Шапаренко цю гольову атаку розпочав. Він віддав пас на Калітвінцева, потім сам підключився, вбігши до штрафного майданчика. І полум'яний привіт літи машини.